Сіманян начисто впоралася. Справді, у людини в голові грає гімн Радянського Союзу. Уявіть собі, що в тій голові відбувається. Гіркін та інші воєнкори кричать про поразки на фронті, а от їхній гуру пропаганди Соловйов вирішив, що він суддя над долями росіян. Як ви здогадалися, друзі, далі огляд пропагандистських ресурсів на Фабриці новин. Усім привіт! Мене звати Василь Пихньо, закликаю вас підписатися на Фабрику новин, поставити лайк, зокрема, до цього відео, для того, щоб бачити, як остаточно оскаженіли, подуріли і впоролися російські пропагандисти. Тому що їм капітально підгорає через контрнаступи Збройних сил України на різних напрямках, і до того ж успіхи наших захисників, а їхні паперові референдуми не мають абсолютно ніякої ролі. До речі, додивіться це відео до кінця, для того, щоб подивитися, як колишній український нинішній колаборант, російський співпрацюванець Кирило Стримоусов хоче влаштуватися у російський Comedy Club. Обов'язково це покажу. Це просто топ сьогоднішньої добірки. Отже, перейдімо безпосередньо до їхніх повідомлень. Отже, Скабєєва репостить активно, вже навіть стала Скабєєва критиканткою того, що відбувається на лінії фронту. Вона активно репостить такого собі Євгенія Подубного, який є їхнім воєнкором. І ось що він пише. «Как уже писал, наступило самое тяжелое время на переднем крае, и будет пока только тяжелее». І уявіть собі, що про це вже раніше говорила Сіманян, про це так акуратно заявляв Соловйов, але в цього лиса взагалі така двоїста позиція, а зараз уже навіть і Скабєєва, повністю проплачена пропагандистка, починає репостити ось такі повідомлення про те, що на передньому краї у росіян виявляється не все так гаразд. Вочевидь, одних починає підгорати, тому що розуміє ось ця наволоч, що вона буде сидіти найближчим часом уже на лавці підсудних. І через це вони починають боятися, відповідно, якось спонукати російське керівництво до більш активних дій на фронті. А що там активізовувати? Якщо нема що активізовувати, то активізуй ти не активізуй, все одно отримаєш самі знаєте що. Ну і от, власне, Скабєєва не хоче це отримати, так би мовити, і починає звертати на критику увагу. Та чи буде ця критика доцільною? Ну, хто зна. Хоча, насправді, працює в цьому руслі вже критиканство не лише одна Скабєєва, але й їхні так звані воєнкори. Наприклад, Олександр Коц, він активно почав реально стриматися тої ситуації, яка виникає зараз на лінії фронту. І от що пише Коц? «Мене тут упрекають, що я своїми новостями вганяю людей в депресію. Дескать, нужен позитив. Ну, время такое, хороших новостей в ближайшее время не будет. Ні з Херсонського фронту, ні тепер з Луганського. Ну, добре, що хоч їхні упориті пропагандисти починають це визнавати, це вже не може не тішити, це означає, що їм справді підгорає так капітально. І ось що пише Коц. «Можна посипати голову пеплом, рвати волоси на груді з криком «все пропало», но нам зараз потрібно робити то саме, готувати людей». В принципі, все те ж саме, що говорить і Скабєєва, вони якось намагаються себе убезпечити, свої пропагандистські дупи, для того, щоб запобігти тотальному провалу на лінії фронту, відтак поразці Росії, відтак їхньому потраплянню на лаву підсудних. А я переконаний, що саме такий сценарій нас і очікує. І оце от Сашенька Коц, Скабєєва, я навіть забув, як її звати, вони всі опиняться на цій лаві підсудних. Тому що вони реально починають боятися. Терорист Гіркін говорить про те, що визнає, в принципі, доволі адекватно визнає успіхи Збройних сил України на різних фронтах, і, зокрема, про такі фронти говорить він, наприклад, насамперед, висміюючи генерала Канашенкова, оцю гаврящу голову Міністерства оборони Російської Федерації, як він говорить, що всі його повідомлення – це насамперед підрив довіри до пропаганди Міністерства оборони. Тобто вже сам Гіркін, якого є чимала підтримка у Кремлі, він говорить, що ось цей Канашенков, який постійно виходить на брифінги, це просто-напросто ганьба для Міністерства оборони Російської Федерації. І окремо Гіркін ще говорить про власне прорив фронту в районі населеного пункту Давидів-Брід. Це Херсонщина, всі ми знаємо, де наші населені пункти. І от, власне, він волає про те, що за Давидів-Брід велися 2 місяці дуже жорстокі бої, і ряд іще
крупних населених пунктів втратив ворог, втратили росіяни, і через це б'є на сполох Гіркін, визнаючи, що ситуація на лінії фронту наразі насправді доволі складна для них. Але це, як то кажуть, ти йому хоч греблю гати, а воно дурне, як було, так і залишається. Соловйов каже, що, виявляється, Збройні Сили України не звільняють населені пункти, а вони заходять в оставлені вооруженими силами Російської Федерації насільонники. От таке, це приблизно, як, знаєте, як це перебрік, так і тут насільонники. Словом, він говорить, що це не ми захопили і повернули назад контроль над Давидовим Бродом, що це просто російські війська вийшли. Ну це ж дуже логічно, в принципі, так відбуваються бойові дії. Крім цього, Соловйов далі волає про те, що страшно боїться НАТО, і насправді Україна зараз воює за методичками НАТО. На своєму телеграм-каналі він проводить постійні ефіри, і от каже: ситуація тривожна, і ми видим класичний контрудар, організований по системі і стандарту НАТО. Українські війська діють по польовим уставам і руководящим документам США. Це все видно і предсказуємо, по большому счету. Слухайте, так якщо це так передбачувано і видимо, то чому ви нічого не можете зробити? А може тому, що у вас у генералів руки з дупи ростуть? Так само, як і ваші голови зі сраки виросли, і ви оце зараз говорите, просто гімном лєте на людей. Саме тому ви нічого і не можете зробити. А Україна, яка переоснащується за зразками НАТО, яка кладе життя задля того, щоб бути, відповідати цим західним цінностям, от Україна і має успіх на лінії фронту. А ви тут розповідаєте, що ви друга армія світу. Та в сраці ви друга армія світу. От там чорту допомагати загрібати вугілля гаряче, от там ви можете бути другою армією світу. Крім цього, цей пропагандист Соловйов вирішив влаштувати, так само як і Сіманян, бюро з допомоги по несправедливій мобілізації, і він це от створив навіть спеціальний бот для цього, але повідомляє, що, виявляється, йому звертаються люди, які неблагочестиві і відповідають мобілізації, а відтак йому говорять навпаки, що вони не підлягають під мобілізацію. От приблизно, як це все звучить. На всі случаї ошибочної мобілізації, в яких сообщається, знаходять своє підтвердження після перевірки. Не всі случаї. В телеграм-бот до нього, до цього от виродка, обратились родственники Дмитрия Ф., по их словам, которых у мужчины есть проблемы со здоровьем, которые не позволяют ему служить, в частности, у него плохое зрение, а в военкомате медкомиссию не проводили. Выяснилось, что проверка здоровья все-таки была, но она не выявила серьезных ограничений, поэтому 29 сентября Дмитрия Ф. отправили на полигон Алабина. Итог, мобилизирован. Знаете, такие себе судья в этой черной мантии, бабах! Ітог мобілізірован. Та сам би ти, слухай, щось би докладав кращого для вашого фронту, аніж нести гімно. Хоча неси чоловіче гімно в ці засмічені мізки росіян, нехай ця біомаса зжере тебе разом з твоїм гімном от прямо всередині. Я за це тільки вболіваю. Але насправді, ну, не треба так от легковажно, я вам, друзі, так забігаючи наперед, скажу, ставитися до їхньої мобілізації. Ось ця вся орда, болотяна орда, яка припре з півночі, вона все рівно прийде і буде неприємно. Так, це вже не так загрозливо, як з 24 лютого, але все рівно буде неприємно, і нам потрібно до цієї орди ставитися серйозно. Єдине питання, що ось такі пропагандисти типу Соловйова, я сподіваюся, що вони розхитають човна, так само, як робиться Сіманян, Соловйов, вони зараз починають ось це от так чи інакше, їм це не подобається, вони починають критикувати. Я сподіваюся, що ця критика, вона розхитає російське суспільство, якщо воно взагалі таке є. Ну, напевно, радше правильно говорити не суспільство, а народонаселення. От, можливо, це народонаселення якось в силу своїх шкурних інтересів трішечки розхитається, зокрема, і ось такими винесеними вироками від пропагандиста Соловйова. Про що ще пише Соловйов? Він радіє, що визволили його дружка, точніше не визволили, а зняли обмеження на екстрадицію в Іспанії. Анатолія Шарія, от про свого дружка він написав, каже, значить, Соловйов, що в розпорядження пропагандистських ресурсів потрапив ось такий документ, що в Іспанії закрили справу про екстрадицію. Закрили провадження, це в розпорядженні ТАСС опинився цей документ. Ну от він і радіє, тому що Соловйов і інші типу Шаріїв, це справді дружба, це всі ті агенти Кремля, які готували вторгнення на територію нашої держави. Що ще я помітив у пропагандистських ресурсах, це те, що в них починається така доволі спрямована кампанія по критиці бульбафюрера Лукашенка.
А саме, Лукашенко, як відомо, зібрав свою, так би мовити, ставку, щось на зразок РНБО, і заявив, що його країна не бере участі у війні в плані вторгнення, але вони, звісно, беруть участь у воєнних діях, надаючи, наприклад, там, лікуванню бійців Російської Федерації і так далі. І що синхронно зробили канали мільйонники в Телеграмі, російські пропагандистські, вони почали критикувати Лукашенка. Один із таких, наприклад, от пише: а може ми білорусам на газ так скидку зділаємо, як вони нам допомагають? Ну, нехай собі чубляться, господи, та будь ласочка. Але цей тренд дуже помітний. Медіакампанія в Російській Федерації по критиці Лукашенка, вона присутня і вона набирає доволі чітко обертів. Наступний пост, який хочу показати, це ось цього чоловіка, коли хильнув зайвого, починає, і він зазвичай нести всяку єресь, і відтак від на подібну єресь вирішив відреагувати на твіт Ілона Маска, говорячи про, який писав, власне, Маск, писав, ви всі знаєте цей скандал, про можливі варіанти мирного урегулювання російсько-української війни. І от Медведєв пише, що Маск молодець, однак, достоїн присвоєння в неочередного офіцерського звання, правда, рано розшифрувався. Ну, чесно кажучи, ось ця пропитологіка, вона така дуже слабенька, але вона присутня, і його слухати, він дуже скучний такий. От він справді дуже сумний, нецікавий персонаж. Це такий сумний клоун, який розважає публіку в Кремлі, і йому потрібно було на щось відгакнутися, щоб сказати щось про Маска, який, ну, справді сів калюжу, і не інакше. Не знаю, чому там Маск, почали в нього з'являтися якісь дурні думки, але от справді, як то кажуть, маски знято, і ці всі твіти, ця вся кампанія від Ілона Маска, вона отримала бурхливий відгук у Російській Федерації, так само відреагувала на твіти Маска і Маргарита Сіманян, яка заявила, що Маск начебто дуже полюбляє їхній пропагандистський ресурс Russia Today, який мовить іноземною мовою на закордон. І от Ілон Маск заявив, що йому інтересно читати Russia Today. А Сіманян, значить, здається, його очолює, в тому числі, бо вона керівниця великого медіахолдингу російського, є Russia Today серед цього медіахолдингу. Саме, здається, на Russia Today тоді виходило інтерв'ю цієї персонажі, цього персонажа Сіманян, із туристами, які поїхали подивитися Салзбюрійські шпілі. Ось. І зараз вона, виявляється, заявляє, що Маск – великий прихильник цього пропагандистського ресурсу Russia Today. Хоча, насправді, ось цю жіночку, її капітально повністю поплавило, вона максимально упоролася, і я вам зараз доведу, чого. Тому що вона зараз активно стала учасницею різних пропагандистських програм, типу Соловйова і так далі. Взагалі, вона почала займати дуже активну громадянську позицію. У мене складається враження, що із Сіманян зараз виховують таку собі контрольовану опозицію, ну, навіть не опозицію, а просто представницю політичної еліти, і її ведуть в якісь вершини політичних кіл Росії, і саме тому вона починає займатися цими питаннями мобілізації несправедливої, саме тому вона починає трішки критикувати владу і тому подібне, і воєнних генералів, і ось чергова її, але тут, отут взагалі, чесно кажучи, це просто апеляція до якихось дуже-дуже старих сентиментів росіян, які ходять на вибори якраз. І тут вона, справді, я доводжу, що вона упоролася, тому що Сіманян, перебуваючи на програмі у Соловйова, значить, що вона заявила. От я просто процитую. «Я вас увіряю, посмотрите, як люди стояли під гімн в Большому Кремлівському дворці». Це коли от підписували ці всі псевдодокументи про псевдореферендуми, про псевдореспубліки, про псевдотертериторії, про псевдовключення до псевдофедерації. Коротше, вона каже: «Я вас увіряю, огромне количество этих людей про себя пела, как и я пела. Гимн звучал без слов. Союз нерушимый республик свободных сплотила навеки Великая Русь». Далі це все, цю всю чухню я не буду цитувати. Одним словом, вона каже: «Советский Союз развалился, когда мне было 11 лет, но я до сих пор пою этот гимн, и его слова как нельзя подходят к этому моменту. И я просто прошу, товарищи генералы, не посрамите гимн, нашу веру и наше отчаянное стремление этих людей остаться с нами, эти территории оставить с нами и вернуться к нормальности уже в большой и большей России».
Сіманян просто тобі такі патріотка, яка максимально опоролася, на моє чітке переконання. Крім цього, чому я підтверджую таку теорію щодо того, що Сіманян ведуть в якісь високі політичні кола, вона зараз справді займається мобілізацією, справді трішки критикує, але утримується від критику влади, зрозуміло, політичної, критикує типу військових. І от чергове таке відео за її участі вийшло з назвою «Не надо считать людей бидлом». От, власне, про бидла Сіманян і поговоримо, кого вона має на увазі. Значить, головна її претензія стосується того, що російські війська відійшли із Лимана внаслідок активних дій Збройних сил України, і що, власне, Сіманян заявляє, нам уже пора знати імена, фамілії і отчества непоставлених боєприпасів, неотлаженої розвідки, відсутствие комунікації між різними підрозділеннями, всього того, що і привело к потері Красного Лимана. От така собі інспектор Сіманян, яка не закликає не вважати людей бидлом, але саме вона насамперед так і вчиняє. Всіх вважає бидлом, всіх росіян. Завершу, друзі, моїм топчиком сьогоднішньої добірки. Це Кирил Стримоусов, зрадник, колаборант, який там при верхах ось цієї окупаційної влади у Херсоні, і він зараз мотається в ході наступу Збройних сил України по Херсонській області, яка поки що не звільнена. Він мотається по тих населених пунктах, щодо яких найбільше розмов є, це Берислав, той самий Херсон, і записує всілякі відео, типу, в Херсоні все спокійно, ніякої паніки нет. Берислав – це Росія, ніяких здесь нацистів нет. І він це так на таких серйозних справді тонах це все заявляє, все серйозно, що справді він мені нагадав один сюжет із російського Comedy Club, і мені здається, що Стримоусов, коли буде втікати разом із окупаційними військами із території Херсонщини, він собі вже поступово починає задумуватися над майбутньою професією. Це справді стати коміком у Comedy Club. Про який сюжет я кажу? Я думаю, багато хто з вас його бачив, коли ось цей актор, він, власне, грав російського чиновника, і при включеннях він показував усе лицемірство російського телебачення, там начебто десь в Сибіру були великі пожежі, і він, включаючись в ефір, постійно казав: «Все нормально, все під контролем, ми боремося, ми вибарюємо, все хорошо, перебарюємо» і тому подібне. І врешті-решт кожне його наступне включення ставало все гірше і гірше і гірше, доки він не згорів дотла. От так само мені нагадує і цей Кирюша Стримоусов, що все нормально, все спокійно, нацистів нет, це Росія, Росія тут навсегда і тому подібне. Ми це вже десь чули, а він собі справді готує шлях у Comedy Club. Не інакше. Друзі, ось такі у нас новини з-за поребрика від наших московицьких агресорських ворогів. Насправді аналізуємо їх для того, щоб знати, наскільки в них опоротий мозок, і для того, щоб не піддаватися на будь-які прояви пропаганди взагалі від них. Пильнуємо свою інформаційну безпеку, свою інформаційну гігієну, друзі. Вболіваємо за наші Збройні Сили, підтримуємо їх щодня, підписуємося на канал Фабрика Новин, ставимо лайки до цього відео. Я ж вам дякую за перегляд цього відео. Мене звати Василь Пихньо. До нових зустрічей.